Франція, 1940 рік. Уже відомий на весь світ французький модельєр Коко Шанель поспішає до окупованого нацистами Парижа. Саме до Парижа. До міста, яке вже страждає від приходу непрошених гостей. Там вона знайомиться із впливовими нацистами з метою вирішити свої особисті проблеми, а заразом і проблеми в бізнесі. У цьому епізоді ми дізнаємось, як Коко Шанель побудувала величезну бізнес-імперію у той час, коли право на це мали тільки чоловіки. Дізнаємось історію походження прізвиська Коко та логотипу бренду Коко Шанель. Поговоримо про мету та наслідки співпраці Шанель з нацистами, про життя людей в окупованому Парижі та багато чого іншого. Габріель Шанель народилася 19 серпня 1883 року у французькій долині Луари. Сім'я була вкрай бідною. Коли Габріель було 12 років, її мати померла. Після цього батько віддав дівчинку в притулок. Габріель виховували черниці, які навчили її шити і в'язати. Ці навички в майбутньому допоможуть дівчині прославитися на весь світ. Вважається, що мінімалістичні чорно-білі вбрання, які Габріель постійно шила для черниць, ляжуть в основу її майбутніх знаменитих колекцій. Також, за однією з версій, Шанель запозичила в монастирі ідею логотипу для свого майбутнього бренду. Напівзігнуті пересічні лінії у вітражах монастиря дуже нагадують те, як поєднані літери у логотипі Коко Шанель. У віці 18 років Габріель покинула монастир і вирушила в місто Мулен. Днями вона працювала швачкою, вечорами співала і танцювала в барі, який регулярно відвідували офіцери кавалерії. Одна з пісень, яку Габріель виконувала регулярно, називалася «Хто-небудь бачив Коко?». За однією версією, саме завдяки цій пісні Шанель отримала своє знамените прізвисько. За іншою ж версією, «Коко» – це скорочений варіант французького слова «кокот», що перекладається як «утриманка». У ті роки бути утриманкою – це часто єдиний спосіб для жінок вирватися з бідності, адже кар'єру могли побудувати тільки чоловіки. Коко Шанель мала низку коханців, фінанси яких допоможуть їй реалізувати свій творчий потенціал. Розкіш має бути зручною, інакше це не розкіш. Початок 20-го століття. Знатні жінки носять корсети, криноліни, довгі рукавички і кілька шарів спідниць. Чи було це зручно? Аж ніяк ні. І в Коко Шанель з'явилася цікава ідея. Користуючись гардеробом свого коханця Етьєна Бальсана, Коко пошила для себе максимально дивне вбрання, як для того часу. По суті, вона одяглася в чоловічий одяг. Коли знатні гості Етьєна запитували Шанель, чому вона так дивно одягнена, то її відповідь була простою – так набагато зручніше. У 1910 році Коко Шанель переїхала до Парижа і відкрила маленьку крамничку, де вона шила на замовлення вишукані дамські капелюшки. За кілька років Шанель відкриває два бутіки. Зробити це їй допоміг уже новий коханий – Артур Кейпел. Шанель починає продавати жіночий одяг, який шокує своєю простотою і комфортом. І час для такого продукту виявився досить вдалим. Почалася Перша світова війна, роки якої не були часом для екстравагантності. Жінки стали більш сприйнятливими до простішого вбрання. Коко Шанель вела бізнес практично самостійно, і справа стрімко розвивалася. Вона наймала все нових і нових співробітників для пошиття одягу у своїй майстерні. У 1918 році Шанель вже може дозволити собі купити багатоквартирну будівлю у центрі Парижа. Що вона й робить? Будівля за адресою Камбон 31 стає штаб-квартирою будинку Шанель і залишається нею досі. У 1921 році Коко Шанель вивела свій і без того процвітаючий бізнес на новий рівень. У співпраці з парфумером Ернестом Бо вона випустила культові парфуми «Шанель номер 5». Перші 4 зразки парфумів, які Шанель отримала на тестування, їй не сподобалися. І тільки 5-м зразком Шанель залишилась задоволеною. 1926 року Коко Шанель пошила знамениту маленьку чорну сукню, яка вразила весь світ. Журнал Vogue порівняв її сукню з іншим культовим продуктом тих часів – автомобілем Ford Model T. У 20-ті роки англійська світська левиця Віра Бейт, подруга Коко Шанель, познайомила її з представниками вищих британських кіл. У Коко Шанель почалися довгі любовні стосунки з герцогом Вестмінстерським. Також у Британії Шанель познайомилася з Вінстоном Черчиллем, між ними зав'язалася тісна дружба.
Після закінчення Другої світової війни, за однією з популярних версій, саме Черчилль допоможе Коко Шанель уникнути ув'язнення або навіть смертної кари за пособництво нацистам. У 1939 році почалася Друга світова. Шанель закрила свій будинок високої моди. Незабаром після того, як німці захопили Париж, Шанель переїхала на південь, у місто Корбер. Однак дуже скоро вона буде змушена повернутися назад до столиці. Коко Шанель дізналася, що її племінник Андре, солдат французької армії, був захоплений у полон. Вона повернулася в Париж з метою використати свій статус для визволення хлопця. У Парижі 57-річна Шанель зав'язала роман з офіцером німецької військової розвідки Гансом Гюнтером фон Дінклаге. Їхні стосунки дозволили Шанель оселитися в комфортабельних апартаментах паризького готелю «Ріц», який на той час також слугував місцем проживання німецьких військовослужбовців вищої ланки. Там Шанель познайомилася з іншими впливовими нацистами. Варто розуміти, що у цей самий час більшість парижан важко жила під німецькою окупацією. Французька промисловість і сільське господарство працювали переважно на забезпечення німецької машини. Більша частина м'яса, пшениці, молочної продукції та іншого прямувала до Німеччини. Те, що залишалося парижанам, було суворо нормовано і продавалося тільки за умови пред'явлення талонів. Дефіцит товарів першої необхідності став буденністю, а пошуки їжі були головним завданням більшості людей. Саме в такому місті у розкоші жила Коко Шанель. Тато товаришувала з нацистами. І не тільки з метою визволити племінника, а й вирішити проблеми у бізнесі. Справа в тому, що Коко Шанель володіла лише 10% акцій свого парфумерного бізнесу. Більшість акцій належали французькому бізнесменові єврейського походження П'єру Вертхаймеру. Ще у 1921 році саме Вертхаймер погодився спонсорувати виробництво і маркетинг парфумів «Шанель номер 5». Мабуть, Коко не сподівалася на такий шалений успіх аромату і надзвичайні прибутки, і тому пішла на підписання вкрай невигідного для себе контракту. Після окупації Парижу нацисти конфіскували будь-яку власність, що належала євреям. Тому Коко Шанель звернулася до німецького уряду з проханням викупити собі акції компанії. Однак вона не знала того факту, що П'єр Вертхаймер ще до вторгнення німців переписав підприємство на християнина, французького бізнесмена Фелікса Аміо. У результаті спроба Шанель провалилася. А вже після війни Аміо передасть підприємство назад Вертхаймеру. Але повернемося до племінника. Після того, як німці дізналися про бажання Шанель звільнити полоненого, то їй запропонували угоду – племінник в обмін на виконання певного завдання. І вона погодилась. Коко Шанель була зареєстрована в німецькій розвідці як агент із кодовим ім'ям Вестмінстер на честь її колишнього коханого. Про деталі завдання, яке було доручено Шанель, не збереглося жодних документів. Відомо, що 1941 року вона мала вирушити в Мадрид і отримати там деяку політичну інформацію. І ще відомо, що після повернення Шанель з Мадриду з завдання, німці виконали свою частину угоди, звільнивши її племінника. У серпні 1944 року Париж був звільнений від німецької окупації. Частину французів, які співпрацювали з нацистами, було заарештовано. Кілька сотень людей були страчені французькою владою. Подібна доля могла чекати і на Коко Шанель. Вона також була заарештована. Однак після багатогодинного допиту її несподівано відпустили. Шанель переїхала жити до Швейцарії. Деякі біографи вважають, що звільнення Шанель було організовано самим Вінстоном Черчиллем, хоча документальних підтверджень цьому немає. У 1954 році, у віці 71 року, Шанель тріумфально повернулася в індустрію моди. Вона випустила нову колекцію жіночих костюмів, знову відкрила будинок Шанель і провела показ мод. Французька преса поставилася до Шанель байдуже, ще пам'ятаючи про її зв'язки з нацистами. Однак американці і британці сприйняли нові жіночі костюми як черговий прорив. Новий костюм від Шанель став культовим. Серед перших шанувальників нового одягу була і перша леді США Джекі Кеннеді. У день вбивства свого чоловіка Джона Кеннеді вона була одягнена саме у вінтажний костюм Шанель яскраво-рожевого кольору.
Коко Шанель померла 1971 року на самоті, у віці 88 років, після важкого робочого дня. Про неї написано більше слів, ніж про будь-якого іншого модельєра ХХ століття.